На першому діловому новини у студії Валерій Лазарчук. Вітаю вас. 630 тисяч українців можуть втратити роботу. Підвищення мінімальної заробітної плати призведе до зниження зайнятості населення. Так вважають у Національному банку України, зазначивши, що за прогнозами Міжнародної організації праці показник буде становити близько 10%. Особливо скоротиться кількість робочих у сфері малого та середнього бізнесу. При цьому, окрім підвищення рівня безробіття, зросте й показник неофіційної зайнятості. Введення воєнного стану на сході України поки не розглядається. Про це заявив заступник глави адміністрації президента України Костянтин Єлісєєв, додавши, що таке питання може вирішитися лише колективним способом, зокрема за участю Ради національної безпеки і оборони, яка і має прийняти відповідні рішення. Тим часом впродовж доби зафіксовано найбільшу кількість ворожих обстрілів за рік. Це понад 2000 снарядів та мін. Про це сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. Це свідчить про наміри військово-політичного керівництва Росії щодо подальшої ескалації бойових дій на сході. Українська розвідка зафіксувала збільшення